Шкільна ситуація сьогодні є дещо напруженою, але вона не є якоюсь бідою чи вона не є якоюсь катастрофою. Сьогодні відбувається публічна дискусія, публічна, дехто називає це сваркою, дехто конфліктом між почесним предстоятелем, колишнім фундатором Київського патріархата, ліквідованого вже нині патріархом Філаретом і митрополитом Єпіфанієм. Було би тільки помилкою бачити в цьому конфлікт старого і нового поколінь, конфлікт між амбіцією і образою, і тим, хто образив та патріарха, начебто, своєю неувагою. Це насправді значно глибше. Це не конфлікт між національним і московським, не конфлікт між автокефалією та імперією. Це конфлікт між старим та новим. Так, тут присутні всі фактори вище перелічені. Так, патріарх Філарет дуже скучив за церковною булавою, за митрополитським жезлом. Він дуже хоче керувати, він хоче робити це одноосібно. Він хоче бачити, що йому підкоряються. Можливо, він по-своєму правий, але наша церква обрала шлях розвитку, модель, який запропонувала нам Вселенська церква. Це шлях демократії. Це шлях участі мирян, це шлях, яким іде Вселенська церква. Тому відтворювати зразки єдиного началія, при тому, що священне началія залишається, в нашій церкві ніхто не буде. Патріарх Філарет, якому так виглядає, що за всієї поваги до нього, він не здатен осягнути, що його час минув, що це вже закат його епохи. Це не те, що відбулося в 92-му році. Тепер Україна вже виборола, вона вже створила свою церкву. Звичайно, в цьому є його величезна заслуга, але це заслуга не лише його. 100 років кілька поколінь українців вболівало за це, і вони помирали за це. Два патріархи попередніки, Мстислав та Володимир, боролися за це і уособлювали, і мріяли про це. Він лише один третій з невизнаних патріархів, хоча він залишався на цій посаді найдовше. Але той шлях, який пройшла за 9 місяців Україна, українська спільнота вірних, яка відчула себе єдиною церквою на шляху до автокефалії, вони також є учасниками і творцями її. І вони прийняли нового митрополита. Він сподобався всім. Він сподобався не лише ієрархам там Вселенського патріархату, він сподобався нам. Він дуже правильно себе поводить, він поводиться як дуже людяна людина. Його соціальна місія не закінчилася з тим, коли він був просто єпископом, він власноруч вантажив машини на фронт. Але зараз він роздає на Великдень пасочки безхатченкам. Зараз він зустрічається з матерями ув'язнених, він зустрічається з матерями загиблих. Він дуже наш митрополит. І ми прийняли не лише його особу, але ми прийняли правила Вселенської церкви. Тому очевидно, що почесному предстоятелю слід, напевно, треба дати ще якийсь час, щоб зрозуміти, що вороця назад не буде. Вчора відбулося свято Макарія, на яке традиційно приїжджали всі єпископи, весь генералітет колишнього Київського патріархату. І вони цього разу вони не приїхали. Це був їх символічний, але дуже красномовно жест підтримки новому митрополиту. І не лише йому, це жест підтримки нової церкви, церкви, яка буде діяти за новими правилами. Церкви, в якій віряни будуть мати серйозний голос. Церкви, в якій єпископи не будуть царями і богами, а в якій вони будуть змінюватися. Вони не лишаються в синоді, в керуючому органі пожиттєво. Церкви, клірикам якої будуть раді по всьому світі, і з якими будуть молитися всі брати з інших православних церков. Тому цей шлях обрано, ми тим шляхом ідеї. Напевно, потрібний ще якийсь час патріарху Філарету, щоб це зрозуміти. А можливо, ситуацію неможливо, очевидно, що її підігрівають деякі абсолютно нечесні представники великого бізнесу, які просто через власну забаганку захотіли використати його образу, ну, тому що людині, яка прагне влади, яка завжди була при владі, яка, напевно, може керувати і може будувати однозначно, образливо втрачати якусь, ну, втрачати свій вплив.
певні представники великого бізнесу, вони на цьому, можливо, грають на цих амбіціях. Я думаю, що з часом вони втратять інтереси. Я думаю, що я дуже хочу вірити в те, що колись патріарх Філарет прийде до тих, хто завжди вважав його своїм батьком і кого він вважав своїми дітьми. Я дуже вірю, що він, коли він зрозуміє, що його лишень використовують, що він зможе прийти і стати тим, ким ми його хочемо бачити, мудрим порадником. Тому що досвід багато що може дати. Практика вирішення конфліктів у люблячому середовищі дуже цінує досвід літніх людей. Тому давайте вірити в те, що це важко повірити зараз, тому що ми бачимо, що патріарх Філарет налаштований йти на кроки, які можуть бути дуже небезпечні для нової церкви. Але мені дуже хочеться вірити, що він з його колосальним досвідом апаратної роботи і боротьби зможе хоча б в якийсь спосіб зрозуміти, що його просто використовують, і що краще бути зі своїми, з тими, кого ти виховував, з тими, хто вважав тебе своїм батьком, і бути корисним новій церкві на посаді дійсно почетного предстоятеля, швидше радника нового митрополита, аніж його опонента. Якщо заглиблюватися точно, що стало такими подразниками? Бо насправді все, що вимагає патріарх, він вимагає це протягом кількох місяців. Просто вперше конфлікт вийшов в публічну площину. Тобто він хоче бути одноосібним керівником, він хоче залишати незмінним склад синоду, він хоче керувати усіма справами, він хоче, щоб його поминали як почесного предстоятеля. Вони навіть співслужити, хоча це дуже велика справа, співслужити літургії разом не можуть, тому що митрополит Епіфаній, йому це не шкода, але він мусить бути першим на богослужінні. Цього зобов'язує статус, правила Вселенської церкви. І також почесний предстоятель хоче, щоб відновити так званий Київський патріархат. Київський патріархат – наша історія, це, знаєте, достояння республіки. І він з часом у нас однозначно буде, нам це обіцяли, але він має стати результатом, плодом нашої роботи, наших зусиль. Зараз же кроки, які йдуть всупереч домовленостями з матір'ю церквою, будуть сприйняті як саботаж і однозначно будуть покарання. Нам це транслювало дуже чітко. Ми бачимо, що у Всесвятішого Патріарха багато сил, що він хоче щось, в нього багато бажання для боротьби, і судячи з усього, там йому цю підтримку обіцяли. Його не зупиняє те, що його не підтримує жодна інтелігенція, яка бувала в нього на прийнятті. Його не стримує те, що всі єпископи, всі найбільш яскраві священники, авторитетні, відомі в нашій церкві, його не підтримали. Його це не стримує. Тому ми бачимо, що є певне в нього, можливо, неадекватне сприйняття дійсності. Але ми з колегами вирішили так, щоб не роздмухувати цю істерику, ми будемо реагувати лише на позитивні приводи і позитивні події, які дає нам канонічний предстоятель Нової церкви митрополит Епіфаній. Священники роблять те, що вони робили завжди, ієрархи, вони моляться. Я сьогодні бачила на дуже багатьох сторінках священичих молитву про єдність православ'я. Я знаю про те, що вони роблять те, що робили завжди, і вони, дуже делікатно висловлюючись на адресу патріарха Філарета, вони таки обрали свій курс. Тут ми бачимо дуже ображеного, не зовсім адекватно сприймаючого ситуацію колишнього фундатора і предстоятеля церкви. Тобто тут я закликаю всіх нас до мудрості та милосердя, і до відповідальності, що всім нам потрібна нова церква. Ми всі її виборювали, всі 9 місяців. Тому ми не маємо права зруйнувати її на догоду будь-чим образом. Патріарх Філарет сказав, що він, ми так розуміємо, що він не відмовився від спроби провести собор. Він не має права його скликати. Собор скликати може новий предстоятель та синод, але він не відмовився. Я думаю, що в той час, коли патріарх Філарет буде, якщо, не дай Бог, він буде далі взаємодіяти там з противниками нової церкви, з олігархами, які тільки бавляться ними, бавляться його образою, то, можливо, він буде шукати там якісь десяток парафій, які з ним підуть, тому що, в принципі, ну, ніхто за ними не йде. Я думаю, що в той самий час наша церква, православна церква в Україні, має продовжувати розбудову. Ми маємо
почати якнайшвидше оповіщення про те, що все-таки що таке автокефалія. Ця робота має бути максимально розгорнута. Процес, навіть якщо не перетоків, бо влада на місцях може змінитися і можуть почати пресувати священиків, то максимального створення прибічників і фанів цієї ідеї автокефалії, бажаючих розбудити совість і витягнути їх з цієї матриці Моспатріархії, ми маємо це продовжувати робити. І, можливо, з Божою поміччю 2-3 роки ми можемо також вийти на Великий Помісний Собор, де вже буде вірність і шлях Матері Церкви, її вдячність їй буде засвідчена не лише голосом одного митрополита Епіфанія чи його найближчого оточення. Всі віряни, я думаю, з часом мають сказати, що ми вдячні його Всесвятості, ми будуємо церкву. Кожен з нас розуміє відповідальність того, що там ми маємо кожен з нас якось їй допомагати, або стояти за плечима священника, або витрачати трошки грошей, трошки часу, трошки зусиль на те, щоб її розбудовувати, ну і молитися. Тому я думаю, що підсумком цього стане лишень будівництво. Можливо, це випробування, через яке пройде наша церква, навпаки, змусить нас якось мобілізуватися і бути дієвішими в своїй любові до неї. Тому я вірю, що позитивний порядок денний, навіть в таких делікатних церковних божих справах, він завжди переможе ось такі от конфлікти.